Кінець каденції. Парламент восьмого скликання сьогодні збирався востаннє. МВС звітує, правоохоронці пройшли навчання і готові до виборів. І великий стрибок. Світ готується відзначити ювілей висадки на місяць. Актуальні та важливі події дня оглянемо в новинах у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Один український військовий загинув на сході країни минулої доби, ще двох поранено, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Незаконні збройні формування здійснили 24 обстріли, били з артилерії, мінометів та бронетехніки. У результаті однієї з ворожих атак загинув мирний житель. У Чермалику на півдні Донеччини артилерійський снаряд розірвався на подвір'ї приватного будинку. Військові медики об'єднаних сил надали пораненому чоловікові допомогу та евакуювали його до лікарні. Утім, від завданих травм він помер. І сьогодні на лінії розмежування вже 5 ворожих обстрілів. Сьогодні останній день міжнародних навчань «Сі-Бриз-2019». Напередодні під час другої практичної фази маневрів у морі вишукувалася ескадра військових кораблів і провела тренування типу «Фотекс». У них узяли участь авіація, ВМС України та США. Цього року до міжнародних навчань долучилися 3 тисячі військовиків із 19 країн. Були задіяні 30 кораблів і 30 літаків. Перша телефонна розмова президентів України Зеленського та РФ Путіна відкриває можливість відновлення переговорів у нормандському форматі. Про це йдеться у повідомленні на фейсбук-сторінці команди Зеленського. Учора Зеленський дзвонив президенту Російської Федерації. Це перший крок до відновлення переговорів у нормандському форматі. Сподіваємося, вже скоро звільнять полонених моряків та інших громадян України, яких утримують в РФ. Зокрема, йдеться у повідомленні. Ну і, власне, зустріч у нормандському форматі сьогодні запланована у Парижі. Вона відбудеться на рівні радників глав держав України, Німеччини, Франції та РФ, які мають підготувати зустріч на найвищому рівні. Україну на переговорах представлятиме заступник керівника Офісу президента Вадим Пристайко. Раніше Володимир Зеленський запропонував президентові РФ розширити формат переговорів, доєднавши до нього лідерів Сполучених Штатів та Великої Британії. І, до речі, сьогодні у німецькому МЗС заявили, що поки з цього приводу ніхто з України до керівництва Німеччини не звертався. Із мандатами на вихід Верховна Рада восьмого скликання завершила свою роботу. Сьогодні відбулося останнє пленарне засідання цього парламенту. Тож, як прощалися депутати, розкаже Ксенія Барвіненко. Остання година запитань до уряду, останнє голосування і останні виступи з трибуни парламенту восьмого скликання. Попри палкі дискусії та нерідко навіть бійки, в залі наостанок лунають слова подяки. Нам вдалося вирішити ряд важливих питань, приймати правильні закони, але є багато того, чого нам не вдалося. І тому ми маємо сьогодні і на адресу в цілому влади, і багато критики, я думаю, що зачасту вона є справедливою, але разом з тим нам вдавалось робити те, що було необхідне державі. Я просто хочу подякувати кожному з вас, хто служив весь цей час державі. З чого починали, тим і завершують. Цей парламент прийшов після позачергових виборів і закінчує свою роботу достроково. Спікер згадує, в яких умовах доводилося працювати цій Верховній Раді. Як часто нам доводилось відчайдушно з останніх сил об'єднувати усіх в залі в той час, коли нам доводилось в кожному бюджеті виділяти більше коштів для Збройних сил, для армії, для військових. І водночас реформували всі сфери суспільного життя. Я нагадаю пенсійну реформу, нагадаю медичну реформу, нагадаю реформу місцевого самоврядування, на моє переконання, одну з найбільш успішних реформ. Наприкінці спільне виконання гімну України нардепами цього скликання і, звичайно, спільне фото. Та повністю припинить роботу Верховна Рада аж 19 липня. Наступного тижня депутати мають працювати у комітетах. Та чи зможе хоча б якийсь із них зібратися? Питання, скоріше, риторичне. Адже більшість обранців вже давно з головою поринули у передвиборчі перегони і забули про обов'язки нардепа. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Новини. Телеканал «Інтер».
Правоохоронці відзвітували про готовність до виборів. Усі силовики пройшли спеціальні вишкіл, навчалися, як забезпечувати порядок на виборчих дільницях. Про це сьогодні розказали на брифінгу в МВС, зауваживши, що поліція вже зафіксувала майже 700 порушень виборчого законодавства. Здебільшого, це незаконна агітація та підкуп виборців. Доходить до абсурду, смішного, коли починають, вибачте, роздавати піцу, яйця, мінеральну воду і таке інше. Це справді наводить нас на те, що іноді немає вже межі тих кандидатів, які хотіли б стати парламентарями. Національна поліція, ДСНС, Нацгвардія і також прикордонники та митна служба готові, та міграційна служба готові практично до проведення виборів. Протокол про вступ Північної Македонії до НАТО ратифікували ще дві країни. Відповідні рішення ухвалили парламенти Туреччини та Чехії. Тобто тепер зелене світло дали 20 із 29 держав-членів Альянсу. Як зазначили у чеському уряді, приєднання Північної Македонії до НАТО зміцнить стабільність та безпеку на Балканах. Процес ратифікації триватиме до грудня, коли на саміті НАТО у Лондоні країна вже може стати повноправним членом блоку. Нагадаю, членство Македонії в НАТО роками блокувала Греція. Однак після того, як офіційний Скоп'є погодився змінити назву країни на Північну Македонію, афіни відмовилися від своїх претензій. Болгарія купує 8 американських винищувачів F-16. Договір про придбання літаків напередодні затвердив болгарський уряд та підписав міністр оборони Болгарії Красимір Каракачанов. Тепер угоду ще мають ратифікувати парламент Болгарії та Конгрес США. Згідно з договором, загальна вартість винищувачів становитиме понад 1,2 мільярда євро. Нові американські бойові машини замінять застарілі російські Мігі-29, які зараз стоять на озброєнні Болгарії. Продовжуємо випуск. 46 дітей потрапили до лікарні зі спортивного табору на Одещині. Попередньо у всіх гострий гастроентероколіт. Як повідомили у прес-службі обладміністрації, дітей у стані легкої та середньої тяжкості доправили у різні медичні заклади області. Відпочивали вони в оздоровчо-спортивному таборі «Медик-2». На момент спалаху інфекції там перебували понад 220 дітей від 7 до 14 років. Зараз у таборі чергують медики, також працює комісія з Держпродспоживслужби. Національна спілка журналістів звернулася до міжнародних організацій з проханням захистити свободу слова в Україні та закликала провести спеціальні парламентські слухання з питань безпеки журналістів. Лише від початку цього року спілка нарахувала 36 нападів на співробітників ЗМІ. Понад місяць тому у Харкові побили телеоператора Вадима Макарюка, коли той знімав конфлікт на місцевому ринку. Три тижні минуло відтоді, як у Черкасах у результаті нападу невідомих помер журналіст Вадим Комаров. Ключове, що ми хочемо, це належне покарання нападників, безвідносно до того, які вони партії представляють, чи вони симпатизують міському голові, чи симпатизують противникам міського голови, чи вони пов'язані з політичною партією однією, другою, третьою. Ми вимагаємо одного, що журналіст має бути недоторканна особа. Державні підприємства України терміново потребують державної підтримки. Про це заявив співголова політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко під час візиту до Харківської області. Де встиг побувати політики, з ким спілкувався, дивіться далі. Один з цехів Лозівського ковальсько-механічного заводу, де виготовляють корпуси для БТРів, тимчасово закрили. Все через борг Міноборони перед промисловцями. За словами директора заводу, вони виконали держзамовлення на 50 мільйонів гривень. Однак грошей не отримали й досі. При цьому в производстві у нас знаходиться більше, ніж 34 сьогодні корпуси. Ціна кожного корпуса – около 4 мільйонів. Можете собі представити, яка накопилась задовженість. Навіть за одружену продукцію з нами теж не розчитались. Працівники заводу розповіли співголові опозиційної платформи «За життя» Юрію Бойку, що через цей борг у них затримуються виплати зарплат. Політик пообіцяв допомогти повернути гроші і не тільки. Наша задача, щоб правительство повернулося лицом до цього заводу, не заказували БТР, не заказували техніку десь в інших країнах, а підтримувати отечного производителя. От тут підтримка отечного производителя приобретає ключове значення. І ми цим будемо займатися.
Державної підтримки неабияк потребує ще одне харківське підприємство «Укрспецвагон». Через брак фінансування, відсутність держзамовлень та втрати закордонних торговельних партнерів виробництво на підприємстві заморожене. Ми ходимо тільки на першу зміну. Вторую зміну у нас немає. Люди, деякі цеха стоять на простоях. Юрій Бойко переконаний, це підприємство можна врятувати, а для цього необхідні державні замовлення. Здесь должен быть обеспечено государственное финансирование или кредитование железной дороги. Потому что с учетом того дефицита вагонов, который сейчас есть по стране, не использовать мощность этого предприятия – это просто преступление. Юрій Бойко провів зустріч із сільгоспвиробниками. Аграрії нарікали, що вже 3 роки потерпають від рейдерських захоплень земель. Співголова опозиційної платформи «За життя» запевнив виробників, що його поліцила завжди захищатиме українського фермера. Андрій Кравець, Леоніда Борін, новини телеканал «Інтер», Харківська область. День святих мучеників Петра і Павла відзначають сьогодні православні віряни. Святкують і в Україні. Зокрема, у Києво-Печерській лаврі провели урочисте богослужіння. Вшанувати святих прийшли кілька сот парафіян. Предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій привітав вірян та всіх українців, які названі цими іменами. Серед них і намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Я вітаю всіх православних християн з цим великим святом. Бажаю всім здоров'я, Божого благословіння і особливо вітаю тих, хто носить ці імена Петра і Павла. Це ваш день небесного покровителя. Нехай Бог молитву святого апостола Петра і Павла береже всіх вас. Я сьогодні сердечно вітаю всіх з великим і радісним святом первоверховних апостолів Петра і Павла, які вченням про Христа привели весь світ. 2 людей, які постаралися зробити все те, щоб і змінився світ. Для мене це свято дійсно є подвійним. Буду старатись подражати і одному, і другому. Буду старатись мати глибоку віру, прошу у Бога мудрості. І близько 4000 вірян на честь свята сьогодні пройшли хресною ходою вулицями Одеси. Там відзначають ще й день Касперівської ікони Божої Матері. Її вважають однією з найбільших святинь півдня України. Вже з 7 ранку в Свято-Успенському кафедральному соборі людно. Віряни з усіх куточків області зібралися на літургію. Урочистості розпочалися з акафіста перед чудотворною іконою Божої Матері. Одесити її особливо шанують, вважають чудодійною і називають покровителькою Причорноморського краю. Для служби парафіяни вирушили хресною ходою. Очолив митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Касперівську ікону та інші святині принесли від Свято Успенського до Спасо-Преображенського кафедрального собору. Когда-то более 200 лет назад Касперська матір защитила своим амофором, накрила своим амофором Одесу, и тогда корабли после войны в Крыму, вражеские корабли, ушли из Одессы, не совершив ни одного выстрела. Вот я бы хотел, чтобы в ближайшій історії України не було ні одного вистрілу. На Соборній площі провели спільну молитву за мир. Тисячі людей об'єдналися у молінні за рідну землю. Зінаїда спеціально приїхала сюди з Нарубайська. Хресний ход має бути обов'язково, всяка нечисть, всього плохого. Ну, вже, розумієте, саме енергетику, крім везде, такої вот, твориться, немає миру на світі тут у нас. Українська православна церква от, проводила такі хресні ходи всі ці 5 років. Всі дуже важкі 5 років для України. І я думаю, що те, що во многому ми зберігали мир, і те, що ми на сьогоднішній день маємо шанси перемогти війну на Донбасі, во многому це благодаря молитвам Української православної церкви. Окрім звичайних вірян, до молитви долучилися й політики. Сьогодні дуже добре, що ми всі об'єднулися в православному храмі на службі, яку возглавив владика Агафангел. Сьогоднішній день об'єднав нас, всіх в одному, нашій любові к своєму земному отечеству Україні, які переживають непрості времена. І перед непростими временами продовжують церкву нашу переживати. На сьогоднішня молитва, обращена до Божої Матері, утверждает нас в том, що все пройде, пройдуть і ці складні времена. Після спільної молитви за мир усі охочі мали нагоду преклонитися перед чудотворною іконою. Константин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров. Новини, телеканал «Інтер», Одеса.
І до інших новин. Софі Лорен повертається в кіно. Знана італійська акторка отримала головну роль в екранізації книги Романа Гаррі «Усе життя попереду». Софі Лорен зіграє жінку, яка пережила Голокост. Це буде перший фільм 84-річної зірки за останні 10 років. За постановку відповідає син Софі Едуардо Понті. Знімання вже стартувало в Італії. Прем'єра стрічки відбудеться наступного року. Аукціон, приурочений до 50-ї річниці висадки людини на місяць, готують у Нью-Йорку. 20 липня 69-го року на поверхню супутника ступив американський астронавт Ніл Армстронг із екіпажу «Аполлона-11». Аукціонний дім Крісті наступного тижня виставить на торги близько 200 лотів, присвячених історичному польоту. Родзинкою вважають керівництво з польоту космічного корабля, який містить також нотатки космонавтів Ніла Армстронга та База Олдріна. За нього планують уторгувати від 7 до 9 мільйонів доларів. Цілковите занурення і ефект присутності обіцяють глядачам автори шоу «Аполлона-11», яке стартувало у каліфорнійському місті Пасадена. Воно імітує політи висадку на місяць. На прем'єру з'явився астронавт Баз Олдрін, друга людина, яка ступила на поверхню супутника Землі після Ніла Армстронга, а також Чарлі Дюк, учасник експедиції «Аполлон-16». Ну а тим часом космічні перегони не зупиняються. Компанія Virgin Orbit успішно провела перший запуск ракети-носія з літака. Компанія, що належить ексцентричному бізнесменові Річарду Бренсону, розробляє невеликі ракети Launcher One вже 4,5 роки. Ці носії будуть здатні виводити на низькі орбіти міні-супутники. На відміну від інших комерційних ракет, Launcher One стартує не вертикально із Землі, а з-під крила спеціального літака, який піднімає її на висоту близько 11 кілометрів. Випущена ракета падає, тоді запускає двигун і, зрештою, виходить на орбіту Землі. Робот-скелелаз НАСА підкорив гору у долині смерті у Каліфорнії. Останню версію розробників під назвою «Лемур» закинули в екстремальні умови кілька тижнів тому. Спершу робот обрав свій власний маршрут, а потім успішно видерся на гору завдяки кінцівкам-шипам. При цьому апарат ще й примудрився виявити скам'янілі рештки доісторичних водоростей, яким близько 500 мільйонів років. Наразі в НАСА на основі лемура збираються створити робота для вивчення поверхні Марса та інших планет. І це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й не пропустіть подробиці тижня. А я прощаюся з вами ненадовго. Побачимося. На все добре.